Здесь смугасто Юпітера, планети великого щастя, хазяїна 2022 року, мої найкращі вітання. Сьогодні сама сприятлива доба місяця для кохання. Навіть ми такі суворі, педантичні, сьогодні можемо закохатися з першого погляду. Сьогодні дуже добре подати заяву на шлюб, одружитися. Все життя буде побудоване на коханні. Але цей день також надзвичайно сприятливий для початку будь-якої справи, для вирішення всіх фінансових питань. Місяць увійшов новий знак зодіаку. Це діва, надзвичайно відповідальна, педантична, рахує кожну копійочку. Так що 7 разів відміряємо сьогодні, а потім відрізаємо. Ну і, звичайно, ми знаємо, що серед дів найбільша кількість мільйонерів-мільярдерів. У нас дуже сьогодні вразливий наш кишківник. Так що потурбуємося про правильне харчування. Нічого смаженого, нічого копченого, жирного, нічого шкідливого. Зате нам будуть смакувати солоненькі страви, тому що діви – земний знак, а всі земні знаки полюбляють щось смачненьке, солоненьке. Хоча ми знаємо, надлишок слові, особливо для людей похилого віку, шкідливий, тобто викликає гіпертонію. Підвищений тиск. Сьогодні, за народними прикметами, день Миколи Студенного. Без особливої необхідності сьогодні не виходьте з дому. Ну, якщо все ж таки вам потрібно кудись піти, кудись поїхати, обов'язково помоліться святому Миколаю Чудотворцю, щоб він вам допоміг у дорозі. Сьогодні ми згадуємо про спалення в 1600 році Джордано Бруно, італійського вченого, філософа, астронома. Спалили його на площі Квітів у Римі. На цьому місці зараз поставлений пам'ятник великому мученику науки. Сьогодні відмічають Міжнародний день котів в Польщі, ну і ще в деяких країнах. Хоча в різних країнах святкують в різні дні. Ми і 1 березня будемо 22 лютого, як це роблять в Італії, бо ми дуже полюбляємо наших хвостатих співмешканців. Сьогодні день міжнародного спонтанного прояву доброти. Життя таке коротке. Поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.